Водний світ є водний світ. У Німеччині затримали 2 російських шпигунів, які намагались підірвати німецьку підтримку України. Поліція баварського містечка Байройт заарештувала 2 громадян Німеччини за підозрою у шпигунстві на користь Росії, повідомив Der Spiegel. За даними Генпрокуратури ФРН, російські шпигуни стежили за базами Сполучених Штатів Америки, плануючи серію нападів на американський військовий транспорт. Чоловіки планували диверсійні операції в Німеччині за дорученням російської секретної служби. За даними видання, головний обвинувачений 39-річний російський німець з Баварії. Стверджують, що він погодився здійснити підпали та підриви військової інфраструктури, збройових заводів і також промислових об'єктів. У його центрі уваги були, зокрема, транспортні маршрути, які використовують для перевезення вантажів військового призначення. Метою запланованих атак було, зрештою, підірвати підтримку України з боку Німеччини. Спільником цього чоловіка був 37-річний Олександр, теж російсько-німецького походження, якого Федеральна прокуратура звинувачує у тому, що він є агентом російської розвідки. І за даними видання, один з об'єктів, за якими шпигували затримані, важливий військовий полігон, де армія Сполучених Штатів Америки тренує українських військових, наприклад, на основних бойових танках «Абрамс». Та у полі їхньої уваги були і інші військові об'єкти Сполучених Штатів у Німеччині. Нині обох агентів РФ взяли під варту. Говорили про війну в Україні, а також про витрати НАТО. Президент Польщі Анджей Дуда під час свого візиту до Нью-Йорка зустрівся з Дональдом Трампом. Як пише Політіко, вони обговорили війни в Україні та на Близькому Сході. Представники кампанії Трампа повідомили, що зустріч тривала близько 2 годин у квартирі екс-президента Сполучених Штатів. Вони обговорювали пропозицію президента Дуди, щоб країни НАТО почали витрачати щонайменше 3% свого ВВП на оборону. Цю пропозицію Дуда висловив у статті для The Washington Post минулого місяця, де стверджував, що імперіалістичні амбіції Росії та агресивний ревізіонізм штовхають Москву до прямої конфронтації з НАТО. Тож альянс має бути готовим до цього. Президент Польщі Дуда був одним із міжнародних партнерів Трампа під час його президентства, і якось він запропонував назвати одну з військових баз у Польщі «Форт Трамп» і відвідав Білий дім у 2020 році, коли Трамп вів свою президентську кампанію. Вечеря з Дудою стала останньою з низки переговорів, які Трамп мав за останні місяці зі світовими лідерами. І Дуда після цього спілкування сказав, що це була дружня зустріч у дуже гарній атмосфері. І що Трамп запевнив, що буде підтримувати Польщу і надалі.